72 медали, 22 золота, 7 разів два фактори одночасно піднімалися на парижі української держави. Із 140 спортсменів 6 Ми найбільша команда з 10 команд світу, які є лідерами світового спорту. Великі команди поряд з нами. Всі відмічають, що Україна показала неймовірні чудеса під час війни, дуже багато лідерів. Захотів зустрітися з командою. Міністр закордонних справ Німеччини, мер Парижа, депутати парламенту різних країн приїжджали до нас не просто підтримувати спорту, з нами разом захоплені були наші. Ми, ті українці, завжди будуть з України. І в Магаді, і в Покровську, і в Полтаві, і у Львові, в Харкові, і в Курську ми були. Ми всюди були збройними силами України, були всюди, де українці боролися з проблемами. А ще поставили питання перед світовою збірною. За ми треба боротися. Боротися з тим, хто нас розв'язав, боротися проти країни вбивці. Не можна бути пасивним, дивитись на те, як хтось вбиває іншу країну, людей, дітей, жінок. Ми це доказали, перемагаючи великому паралімпійському спорту. Ми віримо, що ця перемога буде складовою великої української перемоги.